І так, всім привіт. Сама плата управління холодильника. Це холодильник Bauknecht чи Whirlpool, теж щось похоже робить. Холодильник запускається, працює, але періодично він щось там клацає, нормально не запускається, якісь там ривки, мигання і так далі. Тобто він глюкає. Холодильник вже трохи старенький, він більше 10 років має. Холодильник чи морозильна камера. У мене тут зараз плата управління сама від холодильника. Тут кнопки, індикація, а тут мозги його і блок живлення. І чому він так себе якось неадекватно поводить. Зараз покажу. Значить, тут живлення. Трансформатор звичайний стоїть, це краще, ніж стоять оці в розрив конденсатори, і безтрансформаторні схеми часто використовують, бо вони дешевші, простіші. Тут стоїть трансформатор. Трансформатор на вторичці має видавати 9 вольт. Тут наш діодний мостик після нього, конденсатор, стабілізатор 5-вольтовий, все просто. Релюшка, до речі, тут на 6 вольт, нестандартно 6 вольт, а контакти струм 16 ампер. Добре, включаю плату в розетку. Я підпаяв два дроти 220, тобто вхід 220 трансформатор, первична обмотка, вторичка, пішла далі по схемі. Так, включив, воно починає пищати, ми її заставляємо замовчати. І дивимося, значить, так, ставлю змінний 60 вольт. І міряємо напругу на цьому. Незручно показати. Вторична обмотка трансформатора. То 220 вхід, вихід 9 вольт. Напруга завжди там відрізняється, мережі чуть міняється, і у нас 11 вольт на виході. Окей, хай буде 11. Тепер дивимося в цей конденсатор. Тобто діодний міст тут є. Незручно показувати. Діодний міст. І після діодного моста отут ще є конденсатор. Конденсатор виконує роль фільтра. І знову пищить. На конденсаторі напруга має бути більшою. Амплітудне значення, там множиться оце значення 11 вольт на корінь з 2. Тобто там би мало бути, не знаю скільки вольт, 16, щось в тому районі. Ставимо на постійно. І міряємо на конденсаторі. Конденсатор оцей. Чик, а напруга нижча. Нижча, чим навіть отут. Спад напруги є на самому діодному мості, а тут напруга на конденсаторі має бути вища. Відповідно, висновок робимо який? Конденсатор повністю висох. Тобто він нічого не фільтрує, своєї функції не виконує. Зараз я його випаюю і поміряємо, що там на ньому. Конденсатор випаю. Оцей, що тут, не забувайте виключати з розетки. Будьте уважні, обережні. Конденсатор цей стояв, що після діодного моста 16 вольт 1000 мікрофарад, і я відразу випаяв цей маленький, що стояв після цього стабілізатора 5-вольтового. Значить, міряємо ємність, розряджаємо. Бажано завжди розряджати. І міряємо ємність тестером, що він нам покаже. Чик. Крокодильчики підключені до тестера. Зараз побачимо, що він там наміряє. Може взагалі нічого не наміряє. Конденсатор висихає, там напруга пульсуюча, температура. О, ні, дивно. Показав 459 мікрофарад ємність, а от ЄСР 31 Ом. Дуже велике значення ЄСР. Конденсатор, а він ще може і чуть-чуть тепленький би випаював. Конденсатор під заміну, цього 100%. Я думав, що він взагалі висохший, але проблема в трошки іншому. Тепер оцей маленький. Маленький це я вже так зараз
щоб все замінити, вже й подивимося його ємність. Тут 100 мікрофарад, 16 вольт. Лишилось 77 мікрофарад, ЄСР 9,2 Ома. Теж ЄСР немаленький, ну але оцей взагалі 30. Конденсатори 2 під заміну. І зараз подивимося результат. От ще ради цікавості новий конденсатор. Поміряємо. Буду ставити 25 вольт 1000 мікрофарад, ну так було б правильніше, тому що 11 вольт на корінь 41, там майже 16 вольт, він впритік. Значить, ємність 924 мікрофаради показує і ЄСР 0,12 Ома. Ну це низькоімпедансний конденсатор, але все рівно. Ну, там хай 1 Ом би був, там 0,5 Ома, ну не 30 з копійками. Так, паяємо. Запаяні, от золотенькі. Мінус, плюс-мінус не плутайте полярність, дивіться, як вони стояли, і там має бути позначка, де мінусовий був. Включаю в розетку, нажимаємо дзвіночок, щоб він мовчав. І тепер дивимося напругу на конденсаторі. Так, оцей у нас конденсатор. Акуратно, бо тут 220. А напруга то особливо не змінилася. І я додумав, тут буде, ну, фактично має бути більше. 15 з копійками. Ну, але проблема точно була в кондючку. Ну, принаймні вона вища, ніж та, що на трансформаторі. А ну, подивимося на трансформаторі. Тому що, так, вихід з трансформатора, змінна 10, ну, 11. Ну, принаймні вона є вища на виході, чи на вході. Я так розумію, під навантаженням вона просідає. Виключаю дзвіночок. Ну, цікаво. Не просто так німці поставили конденсатор на 16 вольт, значить хватає на 16. Дивно. Я чекав іншого. Ай-яй-яй. Ну, 12 вольт грубо. Думаю, тепер все буде нормально. Все буде працювати. Ну, конденсатори 100% проблема була. Добре, поміряю ще раз, але вже з своїм тестером, яку він ємність покаже. Він вже остиг. Ємність конденсатора. От, він вже показав 751. Тобто більшу. Але високий ЄСР. Одним словом, міняємо конденсатори і все має почати нормально, адекватно працювати. Тому що не було нормальних умов для роботи, нормальної фільтрації напруги. Чого воно так просідає, чуть мені щось тут дивно трохи. Ставлю, якщо будуть якісь проблеми, чи воно все запрацює, я думаю, що кусочок відео знімлю. Ну так воно має все працювати по досвіду, типу знаю. Не маєте чим міряти, перепаяли 2 конденсатори і користуєтеся. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтесь і па-па!